Друге пленарне засідання 18-ї сесії Галицької районної ради, на якому планувалось розглянути питання про затвердження нової редакції статуту комунального закладу «Галицька центральна районна лікарня», було призначено на 25 квітня. Однак через відсутність кворуму на сесію з'явилося 35 із 82 депутатів. Пленарне засідання так і не розпочалося. Про причини нестандартної ситуації, що склалася у районній раді, яка завжди вирізнялася своїм конструктивізмом, навіть при розв'язанні складних і суперечливих питань, дізнавались наші кореспонденти. Зважаючи на відсутність депутатів двох провладних фракцій та частково двох опозиційних, складалося враження, що йдеться виключно про непорозуміння між депутатами, що могли виникнути вже після обговорення питання у комісіях. На комісії було прийнято одноголосно, тільки одна людина утрималась, і вся комісія прийняла. І ті люди, які приймали на комісії, теж сьогодні не були на сесії. Депутати Галицької районної ради. Та виявилося, що суть конфлікту набагато глибша. Це стало зрозуміло після протилежних оцінок ситуації, що склалася з боку керівників двох гілок районної влади та окремих депутатів. Галицька районна державна адміністрація сьогодні зірвала проведення другого пленарного засідання нашої сесії. Як сьогодні може голова адміністрації собі дозволити не ходити депутат при тому на сесію районної ради, чи перший заступник, чи заступник? То, що не було депутатів, які працюють в районній державній адміністрації, на то є поважні причини. Депутат Бродовець знаходиться у відпустку на лікуванні. Мазурик був, займався другими питаннями, які є в зв'язку з тим, що сталося, відключили електроенергію у селі Задністрянський до очисних споруд. Я був на нараді в Івано-Франківську обласній державній адміністрації. Чому не прийшла сьогодні партія регіонів «Народна партія»? Тому що вони на тій сесії хотіли закрити Бішівцівську лікарню. За словами голови райдержадміністрації, таких намірів не було і не могло бути. Районна державна адміністрація абсолютно нічого не ініціювала відносно закриття лікарні в Бішівцях. Абсолютно нічого. Нема ні одного розпорядження голови районної державної адміністрації, ні заступники, ніхто не підписував ніякий документ. Заперечує Григорій Михайлович будь-який тиск на депутатів. Кожен депутат має свою думку, він відстоює інтереси громади. До громади апелює голова районної ради Петро Стримбіцький. Ви всі вибирали своїх депутатів. Спитайте у них, чому вони не ходять на сесію районної ради. Це їх обов'язок. Ходити на сесію районної ради тоді, коли вона оголошена, а не тоді, коли їм скажуть, чи йти, чи не йти. У чому всі одностайні, так це у тому, що питання про затвердження статуту районної лікарні так чи інакше доведеться довести до логічного завершення. Сесія буде проведена, вона не завершена. Сьогодні, завтра, до осені. Але вона буде проведена. Однозначно, сесія, на коли буде сказано, сесія відбудеться, прийметься рішення, тому що воно з усіма погоджено. Ці сподівання додають оптимізму і надії на конструктивну співпрацю наступного тижня, коли депутати зберуться на чергове пленарне засідання.